До уваги водіїв. З 22 квітня центральний міст Дніпра знову перекрили на певну частину. Цього разу сторону зі старим асфальтним покриттям. Як і минулого разу, на проїжджій частині працює реверсний рух. Підготовчі роботи почалися за день до перекриття. Світлофори реверсного руху тестувати почали в неділю. Тоді ж розставили усі відповідні дорожні знаки. Михайло Лисенко, заступник міського голови, зазначає, це вже останнє перекриття. Повноцінно відремонтований новий міст запрацює до початку навчального року. Для чего перекрывается мост? По состоянию на сегодняшний день на 90% выполнены все необходимые ремонтные работы по ремонту моста. То есть те, как мы говорили, они еще были выполнены в декабре месяце. И у нас остался участок работ. Это демонтаж старого асфальтного покрытия, нанесение гидроизоляции нового асфальтного покрытия и монтаж деформационных шубов. Самый крайний срок, я думаю, даже 15 августа, это самый-самый крайний из всех возможных сроков.